Альфа Джаз Фест. 3, 4 та 5 червня – міжнародний джазовий фестиваль у Львові. Більше 15 колективів, серед яких зірки світового джазу. Рон Картер Тріо, Джон Скофілд, Спайро Джайра, Джеф Лорбер Ф'южн Супербенд, Білл Еванс Соулграс та інші. На гало-концертах та відкритих сценах в центрі міста. Подробиці на www.alphajazzfest.com. Живий звук!